Наша назва – «Смілянські козаки». Наше гасло – «Круто чоло, наша доля, як вода вона тече, козаку найперша воля, козаку найперша честь». Традиційно щороку на початку травня проходять змагання військово-патріотичної гри випробування «Сокіл-Джура». Ця гра є базовою основою для організації комплексної системи національно-патріотичного виховання учнівської молоді в Україні. Цьогоріч учні школи номер 11 Рою «Смілянські козаки» вибороли третє місце в обласному етапі гри. Ну а в нашому місті їх можна без заперечень вважати найкращими, адже протягом багатьох років саме цей рій не здає лідируючих позицій. То що ж таке джура і як в неї грати? Цікавіше буде дізнатись у перемозі. Джура мене захоплює тим, що я здобуваю нові знання, і під час підготовки до вікторин я розвиваю своє логічне мислення. Джура мене захоплює своїми інтерактивними навичками, своїми формами роботи на різних платформах. Мені дуже сподобався онлайн-етап «Пластун». Це коли ми всі завдання робили без попередньої підготовки, і у нас були обмеження по часу. Насамперед, джура – це гра, де багато емоцій, переживань, зусиль, а також фізичної підготовки. Усе, чого я навчився на джурі, необмінно знадобиться в житті. Сам рій складається з 8 осіб. І тільки завдяки злагодженій роботі і старанній підготовці можна досягти висот. Навіть новачки в строєвій підготовці виглядають як профі. Ми з Данілом у команді, можна сказати, новачки. Лише рік, але за цей час набули досвіду зі строєвої підготовки. Коли мені запропонували брати участь у патріотичній грі «Джура», я дуже зрадів. Відразу відчув, що це моє, адже кожен чоловік, юнак – це захисник України. Я мрію про професію військового або, можливо, військового лікаря. І гра «Джура» допомагає мені розвиватися і йти до своєї мети. Розбирати і збирати автомат Калашнікова – ще та кропітка справа, скажу я вам. Та для Рою «Смілянські козаки» – це раз плюнути. Я також ройовий Рою «Смілянських козаків». Це для мене дуже відповідально і почесно. У нашому раї джури з різним досвідом та знаннями, але ми всі працюємо віддано, згуртовано та злагоджено. Тому виборюємо призові місця. Я хорунжий Рою «Смілянські козаки». Це дуже відповідальна посада, адже хорунжий мусить правильно виконувати певні команди та охороняти прапор рою. Джура для мене насамперед не просто гра, це гартування міцного характеру, відваги, відчуття свободи. Тут завжди суперова атмосфера. Я впевнений, що саме серед джур сформується нова генерація українців, сповнених мужності, відваги, рішучості та наполегливості. І джура – це круто. «Сокіл-джура» – це не просто гра, це постійна навчально-виховна робота впродовж року, спільна робота учнів, педагогів та батьків. Дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл-джура» в Україні на часі, адже вона виховує риси громадянина, патріота, навчає відваги, мужності, шляхетності юних джур. У нашому закладі діти стали грати в джуру з 2015 року, тоді і з'явився рій «Смілянські козаки». Шлях до гри був стрімким, з великою кількістю охочих. Мотивацією став формат проведення у наметах, з друзями, без батьків, серед природи. А ще красива форма. Звичайно, це круто. Сьогодні ми вже маємо в закладі четверте покоління джур, які впевнено долають інтелектуальні марафони, відун, географічно-краєзнавчу вікторину, рятівник, займаються спортом, ходять в походи, удосконалюють строєву підготовку, навчаються володіти зброєю, надавати першу медичну допомогу. Діти займаються волонтерством, намагаються самостійно приймати рішення. У закладі працює потужна команда вчителів, яка готує рій «Смілянські козаки». Це, звичайно, клопітка і відповідальна робота. Дуже велику підтримку надає джурам і вчителям директор школи Вікторія Підмогильна. Тому ми проводимо ще й шкільну джуру зі своїми 34 класами. А зараз уже працюємо над створенням курення. Тобто ще до нашого рою «Смілянські козаки» доєднаються два рої – середньої вікової групи і молодшої вікової групи. Що ж сказати наостанок? Результат є. Тримаємо рівень. Попереду нові вершини та перемоги.
Основою організації гри в освітніх закладах є учнівське самоврядування, засноване на традиціях козацького кола, вільного народного віче, добровільне об'єднання дітей та молоді для виконання завдань гри «Урій», «Сотню», «Курінь». Скільки етапів у грі? Та що найбільше запам'яталось? Кому дякують за підготовку? Відповідають самі учні. Найцікавіше для нашого рою, не було для нашого рою найцікавішого, тому що у кожного свої смаки на... Комусь подобається історія, комусь медицина. Для мене був найцікавіший етап – це медицина. Тому що я в ній дуже добре розбираюсь і загалом вона мені цікава. Найбільше для мене запам'ятався етап пластун. Він був дуже важкенький, тому що ми його вперше проходили. І він був онлайн. У нас було, там було дуже багато завдань. Серед них було там намалювати малюнок, заспівати пісню. Це було дуже цікаво, мені це дуже сподобалося. Я думаю, що не тільки мені одному це сподобалося. Цього року було 3 етапи, але ми пройшли до другого. Перший етап – це міський етап, другий – це обласний, та третій – це всеукраїнський. На міському ми вибороли перше місце, тому ми перейшли до обласного етапу. Нам допомагали різні вчителі, з повідуну нам допомагав вчитель з історії, давав інформацію, яку ми вивчали, і потім ми її бачили на тестах і відповідали правильно. По рятівнику нам давали також тести, ми багато дізналися чого і змогли ці знання використати в тестах і правильно відповісти. Всім нашим вчителям та директору дякуємо! Наостанок рій смілянські козаки продемонстрували вишкіл, який і дав їм змогу вибороти таку складну перемогу. Адже конкуренція була дійсно великою. Холод, холод, спека, мряка. Холод, холод, спека, мряка. Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені для все байдуже. А мені для все байдуже. Біля мене справді дуже. Біля мене дуже тож. Проте рій смілянські козаки після перемоги в обласних змаганнях не сидить без діла. Вони переформатовуються під гру «Джура прикордонник», яка проходить в Оршанці. Ми, в свою чергу, пишаємось такою свідомою молоддю і дякуємо величезному колективу школи номер 11 за неперевершену підготовку. Тримайте стрій і нових вам перемог!